Повномасштабна війна в Україні триває вже майже 2 роки. І щодня українська армія несе втрати своїх воїнів. Після 24 лютого 2022 року склад українських військовослужбовців поповнили непрофесіонали, ненаймані вбивці, які готові крушити усіх на своєму шляху. А самі звичайнісінькі українці, серед яких є і актори, і співаки, і письменники, і футболісти, і юристи, і навіть кухарі. Я просто, в мене авторська кухня, в мене інший підход. Ну, в мене на сніданок бувають хот-доги, овсянка. Кожен з них, щодня ризикуючи власним життям, боронить українські землі. На жаль, багато з них вже не повернуться додому живими. Уважаємо воєнослужащі ВСУ, ваш опорний пункт буде закопан. Усім привіт, з вами Павел, і сьогодні я вирішив підготувати підбірку імен відомих акторів, ведучих, музикантів та інших зірок шоу-бізнесу, які загинули на фронті за останній рік. В бою за Україну загинув український актор, зірка шоу «Ліга сміху» Роман Іванченко, який виступав у команді «Наш формат». Ми знову в гуморі шукаємо втіху, і з нами поруч нікого немає. Про смерть українського захисника повідомив капітан команди Володимир Черняк. Він розповів, що Іванченко потрапив в оточення на Вугледарському напрямку. Там був важко поранений і узятий в полон. Російські окупанти не надали Роману необхідної медичної допомоги. І він помер 28 лютого. Захиснику було 28 років. У нього залишилась дружина і мама. Учора завдяки штурму ворог з позицій був вибитий. Сьогодні Романа евакуювали на щиті. Світла пам'ять тобі та усім, чиє життя забрав проклятий ворог, розповів Черняк. Новина про смерть Романа Іванченка приголомшила українських зірок, які знали актора і товаришували з ним. Співчуття рідним артиста висловили гумористи Ігор Ласточкін та Юрій Ткач. Назавжди в нашій пам'яті, назавжди в наших серцях. Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. Вічна пам'ять герою. На фронті загинув художник-декоратор фільму «Памфір» Володимир Чорний. Бо все, що ти маєш тут для цього життя, воно залишиться тут після твоєї смерті. Ти з собою нічого не візьмеш. Про це в соцмережах повідомила партнерка художника Олена Білецька. Моє серце вирвали. Я кричала, не вірила, не віддавала його, боролася з реальністю. Та це нічого не змінило. Ти загинув, коханий, героєм, в бою з росіянами. Білецька повідомила, що художник пішов захищати країну від російських окупантів у якості добровольця. Ти став супервоїном. Ходив сам на позиції, проводив по найнебезпечнішим місцям військових, шмаляв по ворогу, витягав поранених побратимів з поля бою, звільняв наші міста, додала партнерка Чорного. Також про його смерть повідомили творці драми «Памфір». Невимовна втрата у нашій команді фільму. Російсько-українській війні загинув Володимир Чорний, талановитий український митець, художник-декоратор фільму «Памфір». Все, що ви бачили у кадрі стрічки, було створено також і руками Володимира. Вічна пам'ять герою. Немає слів. Спочивай, Володимир Чорний. Ти був одним з самих надійних людей. Як сказав твій колега, в пам'яті залишиться тільки хороше. На загибель Чорного також відреагував його колега, художник Антон Логов. Ми разом навчались в Академії мистецтв у Києві. Володя був дуже дружньою і веселою людиною. Він постійно усім намагався підняти настрій. Він кумедно танцював і співав, любив подорожувати з карематом. Він був філософом, художником, дослідником і, мабуть, трохи буддистом, в гарному значенні цих слів. Він був людиною, яка відгукується на проблеми інших та допомагає. Війна все змінила. Війна вибиває землю з-під ніг. Війна краде найкращих. Ми разом навчались в Академії мистецтв у Києві. Володя був дуже дружньою і веселою людиною. У бою на Луганщині загинув телережисер і дослідник давньої української музики Іван Кузьмінський. Йому було 39 років. Іван Кузьмінський народився в Бердичеві. З дитинства займався музикою, здобував вищу освіту у Київській консерваторії. Ви знаєте, життя – це заради життя. Захистив кандидатську дисертацію, викладав і вчився в докторантурі, досліджував давню українську музику, був автором наукових статей на цю тему. Крім цього, він працював режисером на дитячому телеканалі «Малятко ТІВІ». І з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації пішов на фронт. Іван Кузьмінський став 59-м медійником, що загинув унаслідок російської агресії. Пам'ять про Івана буде з нами завжди.
дивимось в очі смерті, щоб відвернути її увагу. На фронті загинув музикант Андрій Чепіль. Чоловік був мобілізований у 22-му році та служив у бригаді Магура. До його тіла 4 тижні не могли дістатись побратими, а ще 2 місяці тривала ідентифікація. Андрій здобув середню та вищу освіту в Івано-Франківську. Він закінчив музичну школу по класу кларнета та отримав диплом інженера-механіка газопроводів. Також він магістр за спеціальністю публічне управління та адміністрування. Брав участь у Революції Гідності. Був музикантом, саксофоністом та вокалістом. Українець прийшов строкову службу у військовому оркестрі. Він був учасником кавер-гуртів «Фрісон Бенд» та «Смирічка», а також трембітарем у фольк-гурті «Коралі». У 2021 році Чепіль одружився з музиканткою Богданою Кінаш. У березні 22-го року, після повномасштабного вторгнення РФ на територію України, чоловіка мобілізували. Він брав участь у боях в Харківській області, зокрема поблизу Ізюма та Куп'янська. Воїн служив кулеметником в одному з підрозділів ЗСУ. Згодом музикант сам перевівся в 47-му окрему механізовану бригаду Магура. Він їздив на спеціалізовані військові навчання до Німеччини, де вчився керувати БМП «Бредлі». Був головним сержантом взводу та командиром бойової машини. Виконував обов'язки командира взводу. 28 червня Кріс загинув. Це сталося під час штурму позиції РФ поблизу села Роботине в Запорізькій області. Окрім нього, життя втратили ще 3 бійців. Другій групі не вдалося забрати відразу тіла загиблих через щільний вогонь. Це вдалося зробити аж через 4 тижні, коли лінія бойових зіткнень була відсунута в сторону ворога. Бойові побратими, ризикуючи життям, забрали залишки тіл, які наприкінці липня були віддані на ДНК-експертизу. Понад 2 місяці генетична експертиза встановлювала, чи збігається ДНК. За її результатами, залишки тіла все ж належали Чепілю. Остання публікація в соцмережах загиблого бійця була зроблена 18 червня. У ній музикант закликав українців знайти своє якісне місце в загальній титанічній роботі на ЗСУ. Він розкритикував тих, хто критикує темпи контрнаступу, запропонувавши таким людям доєднатись до захисників. «Ми дивимось в очі смерті, щоб відвернути її увагу, щоб вона не заглядала на наших рідних і близьких», – писав воїн. Але ми бачимо, що ми цей дух можемо витримати, і ми можемо їм дати відсіч, так? На війні з російськими окупантами загинув учасник поп-панк-групи із Чернівців Михайло Балахтар. До 24 лютого 22-го року він був відомий як бітмейкер та барабанщик, а після повномасштабного вторгнення став на захист рідної країни. Про трагічну новину у Фейсбук повідомили учасники серцевого нападу. У героя залишилась дружина і дитина. Від російської агресії загинув наш найталановитіший барабанщик Майкл. Дякую, Мишко, за весь твій внесок у розвиток українського панк-року. Скільки ще фестивалів ми могли запалити драйвом та енергетикою? Нереальна втрата, з якою доведеться жити. Спочивай зі світом, Мішань. Слава герою, написали музиканти. Учасники відомої групи зазначили, що воїн був добрим, відкритим, іноді наївним, але цілеспрямованим і відданим. Михайло Балахтар був одним із засновників серцевого нападу і виступав із друзями майже 20 років. На рахунку колективу 3 студійні альбоми. Музиканти створили такі хіти, як «Субкультура», «Пан Гьорл», «Телефонуй», а також трек, присвячений боротьбі українських воїнів проти російських окупантів. Кожного дня на війні гинуть наші друзі, близькі, люди, яких ми знаємо та любимо. Наша задача – робити свій вклад в перемогу. Але інколи цього буває замало. Тому я попрошу вас особисто взяти на себе відповідальність, не критикувати один одного, підтримувати, говорити хороші й теплі слова, бо останнім часом ми стали усі трошки злими і закритими. А ця війна добряче нас підкусила. Не забуваємо, ворог у нас один, і він дуже близько. А на цьому я дякую за перегляд. Якщо у вас є можливість підтримати мій канал фінансово, посилання на Донателло залишу в описі. Ну а з вами був Павел. Почуємось в нових відео.